Хмельничанка Діана Бочинська народила у період карантину. Жінка вже четвертий день, як стала мамою. Їх з немовлям виписують. Сьогодні вже четвертий день, дівчинка родилася з вагою 2,650, трошки маленька, але нічого. Ми вже ростемо, вже набрали сьогодні 70 грам за одну ніч, то ми вже дуже дорослі. Слава Богу, все добре. Перший раз народжую, але задоволена всім, все подобається, карантин, мені кажеться, ні на що не впливає, все добре. Лікарі всі на місці, всі працюють, всі підходять, всі піклуються, все добре, все супер. Наразі в консультації Хмельницького перинатального центру мало людей. Вони приходять сюди після консультації з лікарем по телефону. Їх розмежують, що в коридорі було не більше 4 осіб, розповідає виконуючий обов'язки директора закладу Андрій Ропотан. Хмельницький перинатальний центр працює в звичному режимі. Випадків захворювання на грип немає. Ми зараз розглядаємо питання, можливо, участь у партнерських пологах, щоб чоловік зайшов разом з жінкою і вийшов, не виходив жодного разу до виписки мами. Це тільки, думаю, будемо працювати з епідеміологами. А так, планові гінекологічні операції ми обмежили до закінчення карантину. Люди з розумінням поставились до цього. Оперуємо тільки по гінекології ургентну патологію, кровотечі або інші питання, які потрібно негайно робити. Андрій Ропотан додає. Ми забезпечені дихальною апаратурою, тому що в нас така робота. Ще в нас є додатковий ще один апарат, ми знайшли за рахунок приватних підприємців. Виділено і пророблено маршрути пацієнтів на випадок поступлення людей з захворюванням верхніх дихальних шляхів на грип до визначення, саме який грип, проведення тесту. Тести ми не проводимо поки. Ну, будемо проводити тільки тести на вірусний гепатит А, на грип А і Б, не на коронавірус. Тобто ми виявляємо, що інший вид грипу, ведемо його як грипозна інфекція. Незважаючи на те, що транспортне сполучення в області припинено, у пологовому відділенні приймають породіль не лише з Хмельницького. Тут не відмовляють нікому. І сюди приїздять майбутні мами з районних центрів, розповідає Андрій Ропотан. Ми враховуємо, міряємо температуру, визначаємо анамнез, визначаємо всі ті моменти, які можуть говорити про контакт з грипозними хворими. Це робимо, звісно, але відмовляти на даній допомоги як. Лікарка пологового відділення Лариса Данильців каже, зміни з появою карантину є. З того часу, відколи встановлено карантин, в нас заборонилися партнерські пологи для того, щоб зменшити навантаження і на персонал, на роділь, на дітей, так як ми працюємо з жінками, з новонародженими дітками, тому лижні контакти, звичайно, не потрібні. Жінки народжують без партнерів, ми їм допомагаємо, персоналу достатньо і справляємося зі всім. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.